І про об'єкти інфраструктури в Запоріжжі не забувають. Зокрема, мостові переходи, зокрема в Олександрівському районі. Як це виглядає на практиці, бачила наша знімальна група. Загалом в Олександрівському районі 17 автомобільних і пішохідних мостових переходів. Один з них на вулиці Залізнична, відомий у місті як Тещин язик. Він з'єднує Олександрівський і Шевченківський райони. І тут, і на інших мостових переходах, за словами голови району Валерія Мостового, регулярно проводять серйозні відновлювальні роботи. Вони постійно обслідуються, приводяться в порядок. От на сьогоднішній день тут працює бригада «Елуада», яка готує його к зимі, плановий осмотр провели. І тепер устраняють, де-то щось там вандали украли, поламали. Вони підкрашують, удаляють графіки. І подваривают то, что нужно подварить. И отбойник будет сделан, и вот подваренные там, где есть дырки, для того, чтобы безопасно люди передвигались. Крепляем перильное ограждение, к зиме готовимся, ну, чтобы аварийность убрать. Красим от граффити, ну, закрашиваем щиты. Ну, управимся, ну, дня за два. Це не перший міст, що його підготовили до зими в Олександрівському районі. Ближайшее место было сделано порядка 6 таких переходов. Будет продолжать готовить зиме, убирать аварийность, ремонтировать, закрашивать колесоотбойные брусы, закрашивать графики, приводить в порядок эти переходы. Мешканці Запоріжжя можуть бути спокійними. Адміністрації і комунальники не відпочивають і витрачають кошти громади на дійсно корисні роботи.